Добрий день, шановні колеги. Це третя заключна панель проєкту Українського кризового медіа-центру «Антидебати», в рамках якої ми обговоримо питання, яке згідно опитування Фонду демократичних ініціатив, ну, відповідь на яке, тобто також от в рамках дебатів хвилює 40% українців. А саме це питання, як подолати корупцію в Україні. І нашими спікерами сьогодні є Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, Гліб Каневський, голова експертної організації State Watch та керівник проєкту Марлін, а також Михайло Корюкалов, аналітик проєкту USAID «Підтримка організації лідерів у протидії корупції в Україні. Взаємодія». І головне питання, звісно, як подолати корупцію в Україні, а також, що може і не може зробити президент України, і чого взагалі від нього раціонально очікувати, ну, попри, незважаючи на те, ким він буде. От, тому перше слово, напевно, вам, пане Віталію. А який у нас регламент? Ну, ви, в принципі, у нас тепер три спікери, тому регламент фактично не обмежений, не знаю. Окей. Є 23 профільні організації громадські об'єдналися ще до першого туру і запропонували усім кандидатам в президенти свою програму дій в плані корупції. Там є 4 головні пункти. Я наголошу, це не всі пункти, але без відповіді на ці 4 далі, в принципі, говорити не дуже є про що. Оскільки вони є визначальними для збереження досягнутого і його повноцінного запуску, роботи повноцінної. Мова йде перша про перезавантаження НАЗК. Агенція, яка має 5 надзвичайно важливих функцій і жодну з них не виконує. Більш того, якщо ще 2 роки тому вони просто не робили своєї роботи, то зараз вони використовуються як інструмент політичного тиску. Фактично знищення неугодних опонентів, навіть не владної, не владних команд, а олігархічних команд. Найкращий приклад – це Агія Загребельська з антимонопольного комітету, яку фактично НАЗК вже, ну, зробила всі підстави, аби її звільнити. Думаю, що найближчим часом її таки звільнять. Як це можна зробити? Через закон. Тобто НАЗК перезавантажується законом. Це не повноваження президента, але ми хочемо, щоб президенти або кандидати в президенти чітко зафіксували, що да, ми будемо це робити. Це перша історія. Другий пункт – це звільнення керівника САП Назара Холодницького і його 2 заступників. Як це можна зробити? Тут все очевидно, мені здається. Вже 2 останні роки ми розписуємо, як кожен раз вони продають справи. Вони окремий навіть реєстр створили, де чітко розписали, ну, вже, по-моєму, 18 справ, які були, очевидно, злиті. Там, найбільш відомо – це справа Гуцаків Авакова, яка просто була в тупу програна, продана, вірніше. А зараз ще Аваков намагається покарати експерта ключового в цій справі через своє власне кримінальне його, її переслідування. Чи це повноваження президента? Ні. Це можна зробити 2 способами. Спосіб перший – закон. Те саме, що з НАЗК. Спосіб другий – так м'якше сказати. Ну, діючий президент міг би допомогти своєму генпрокурору підписати за рік підозру Холодницькому по акваріумній історії, коли прямо в кабінеті Холодницького під час негласних слідчих дій було записано, як він продавав справи, зливав їх, знищував, попереджав про обшуки, вся ця історія. Тому ми хочемо чіткої позиції кандидатів по цьому питанню. Відновлення довіри до антикорупційної прокуратури через звільнення її керівництва і обрання нового по іншій процедурі – це точно парламент. Має бути інша процедура обрання керівництва цього органу. Третя історія – це СБУ. Ми хочемо реформування СБУ, ми як організація, як коаліція, до стандартів НАТО. Мова йде про те, що СБУ не має займатися боротьбою з корупцією і не має займатися супроводом економічних злочинів, принаймні в тій формі, як вона зараз це робить. Ну, зараз всім разів більше СБУшників протидіють корупції, ніж протидіють терористам. Ну, не зовсім адекватна історія в воюючій країні. Що тут може зробити президент? Звільнити Кбісу Павла Демчину. От дуже просто. 3 хвилини. Звільнити Павла Демчину, що вже 1,5 роки не робиться. Тобто Павло Демчин, який має справу, по якому
на етапі завершення, де він фігурує в незаконному збагаченні і брехні в декларації. Конкретно це Павло Демчина. Це перша історія. Друга історія, президент прямо впливає на структуру СБУ, і навіть без закону, просто переглянувши структуру СБУ, можна було би відкоригувати цю історію. І четверте, не заважати або припинити спроби політичної еліти знищити або підрізати повноваження НАБУ, як це було з правками Лазового, і зараз там ще в КСУ кілька подань. Тобто припинити спроби знищити інфраструктуру. Чотири історії. Під ним підписався і Зеленський, і Порошенко. Тобто він і підписався, що ці пункти ми будемо виконувати. Як будуть, побачимо. Ну, один не виконує, інший побачимо, як буде виконувати. Ми чекаємо ще раз підтвердження його відданості цим чотирьом конкретно пунктам. Чи треба робити більше? Точно треба. Є десятки інших важливих речей. Але якщо на ці чотири питання немає відповіді, то далі не дуже є про що говорити. Та сама історія з порядком денним судової реформи. Там ключова історія – це є перегляд способу формування органів суддівського самоврядування, в першу чергу кваліфкомісії суддівської, те, що є зараз, так бути не може. Тобто, коли кваліфкомісія легалізовує суддів Майдану або обирає суддів Верховного суду, які не здатні пояснити власні, ну, власні статки, так не працює, так не має бути, тому треба перезавантажити цю комісію. Щоб або в перезавантаженні, або в складі є різні думки, брали участь, визначальну роль грали або міжнародні експерти, як було з антикорупційним судом, або громадські організації. Я за міжнародних експертів. Громадські організації можна дискутувати, але міжнародні експерти показали ефективність в відборі антикорсуддів. Ну і вже новообрані кваліфкомісії або ці експертні групи міжнародні дати можливість переглядати результати кваліфоцінювання, перекваліфікації або кваліфоцінювання суддів минулому. Хоча б тих, які отримали негативний висновок ГРД і на які теперішня кваліфкомісія просто закрила очі. Оце перелік питань, які ми хочемо, щоб майбутній президент в антикорупції вирішував. Або безпосередньо повноваженнями своїми, або впливаючи на парламентську більшість. Теперішній президент керує парламентською більшістю, там найбільша фракція в парламенті. Йому ще простіше це робити. Проте було би логічно почути від кандидата, від кандидатів їхні позиції по хоча б двох посадах для нас. Генпрокурор і голова СБУ. З теперішнім все зрозуміло, а от Зеленський, ми хотіли би почути ці прізвища, тому що мало програма, це дуже важливо, але цього замало. Треба розуміти, хто буде втілювати її в життя. От ми хотіли би почути прізвища генпрокурора і голови Служби безпеки України. У мене все. Дякую. Пане Канєвський, ви керуєте проєктом «Марлін». Розкажіть, будь ласка, більше трохи про проєкт. І от те саме запитання. От що може зробити президент і чого не може? От з точки зору вашого досвіду. Доброго дня. Ми підтримуємо антикорупційний порядок денний, про який згадував Віталій. Знаєте, корупція – це така сестра неефективності, яка дуже добре проявляється в історії з «Укроборонпромом». Сьогодні визначальний день, рівно місяць назад, 15 березня, президент видав указ, яким зобов'язав уряд провести міжнародний аудит «Укроборонпрому» після гучного скандалу з розкраданнями партнера президента Гладковського, його сина Гладковського-молодшого. І, власне, я можу сказати, що станом на сьогодні, останній день, який президент ставив перед урядом, жоден аудит не був проведений. І, в принципі, було зрозуміло ще місяць назад, що він і не міг би бути проведений в такі короткі строки, що показує, власне, от відсутність такого якогось бажання, політичної волі усувати проблеми, які накопичуються роками. Особливо це підкреслюється в такій сфері, як оборонно-промисловий комплекс. Що можна конкретно зробити з цим? Я хочу нагадати, якось випав зовсім із розслідування, з порядку денного, таке прізвище як Букін, директор «Укроборонпрому». Це, нагадаю, людина, яка в розслідуванні згадувала, як «я Паше денег не дал». Це саме про нього звучало.
І Букін, він, в принципі, досі залишається на посаді. Якраз йому доручено, в тому числі, сприяти такому міжнародному аудиту свого ж відомства, свого ж «Укроборонпрому». Він навіть не відсторонений. Тому я вважаю, що новий президент, хто б ним не став, він просто зобов'язаний дати оцінку діям Букіна і, власне, хоча б відсторонити його на момент аудиту. От. Можна, звичайно, у відповідь закинути, що, мовляв, те, що показали в розслідуванні, ще не є підставою звинувачувати людину в корупції. Однак, я вважаю, зараз сходу можу назвати три кримінальні справи, які тягнуться з 2017 року, в яких замішаний якраз Букін. Він тоді ще був директором іншого державного підприємства «Укрспецекспорт». Це перша справа, коли «Укрспецекспорт» закуповував імпортні автомобілі, спеціальні автомобілі для управління державної охорони, автомобілі марки Volkswagen, і, власне, там, за версією слідства, слідство досі триває, три роки вже, за версією слідства, чиновники «Укрспецекспорту» припустили розтрату бюджетних грошей. Друга кримінальна справа – це дочірня структура «Укрспецекспорту», «Спецтехноекспорт», дуже нашумівша справа, про яку свій час писало «Нове время» журнал, коли, власне, цей спецтехноекспорт закуповував для армії в Чехії бойові машини піхоти, і вже слідство встановило, це вже не журналісти, а саме слідство встановило, що тоді була переплата 50 мільйонів гривень. Два роки вже розслідується ця справа. От. Ну і третя справа, ну, знову ж таки, дочірнє підприємство «Спецтехноекспорт» закуповували послуги іноземної компанії офшорної з передачі товарів від України до інших держав, і там заплатили понад 2 мільйони доларів комісійних, однак, як вважають детективи НАБУ, ці послуги просто не були надані. Тобто це була фіктивна угода, щоб вивезти ці 2 мільйони доларів за кордон. І, власне, все це якраз і робилося в період Букіна, який потім в 2018 році пішов на підвищення і зараз очолює «Укроборонпром». На мою думку, дуже важливо, щоб новий президент, він, власне, показав рішучість і подібні прізвища, чи то з «Укроборонпрому», чи з подібних відомств і підприємств, де президент має безпосередні повноваження, він чи то звільняв, чи вимагав звільнень, тому що неможливо взагалі говорити про якусь боротьбу з корупцією, міжнародні аудити, коли люди, по яким просто роками тягнуться кримінальні розслідування, вони не те, щоб не відсторонені, а навпаки йдуть на підвищення. От. Що стосується ж самого концерну «Укроборонпром», треба пам'ятати, що по ньому відкриті сотні кримінальних справ різними відомствами. Ці справи тягнуться, знову ж таки, роками. От я пам'ятаю Анатолій Матіос в 2017 році, це, між іншим, головний військовий прокурор, він надавав інформацію в парламентський антикорупційний комітет про те, що тільки його відомство здійснює процесуальне керівництво в понад 700 справ, які стосувалися оборонних підприємств. Хто слідкував за перебігом скандалу після розслідування команди «Бігус.Інфо», міг помітити, що, власне, не було чути Матіоса. Да? Тобто на засідання тимчасової слідчої комісії викликали Холодницького, Ситника, Луценка. Всі нападали на Ситника, так, йшла якась така персональна боротьба керівників правоохоронних органів. Ніхто не намагався розібратися, власне, в чому причина такої великої кількості проваджень, і зовсім випав з уваги сам Матіос. Тому що саме відомство Матіоса до 2016 року було основним в розслідуванні корупції в «Укроборонпрому». Воно потім передавало відомство НАБУ, передавало ці справи. І більш того, в десятках справах військова прокуратура і далі продовжує здійснювати процесуальне керівництво. Тільки чомусь ніхто не задався питанням, власне, а де військовий прокурор під час такого резонансного скандалу. Так от я вважаю, що новий президент має обов'язково
на Раді національної безпеки і оборони на засіданні зібрати всіх керівників правоохоронних органів і, власне, розібратися, по-перше, скільки є справ, чому ці справи не розслідуються, що заважає правоохоронним органам ефективно їх доводити до логічного завершення. Тому що поки що, на жаль, політичні сили намагаються не розібратися в ситуації, а лише використати подібні кримінальні справи для того, щоб звинувачити того ж Ситника в якійсь неефективності чи невдалій роботі. Ну і, власне, сам «Укроборонпром», він є таким величезним джерелом корупції. Ще в 2017 році Державна аудиторська служба, урядова структура встановила, що понад 40% підприємств концерну, я нагадаю, що в концерн «Укроборонпром» входить 125 державних заводів, із них понад 40% є абсолютно неефективними, недієвими, більшість банкрутілими, вони вже давно не виконують якихось своїх прямих функцій, вони не виробляють якусь військову товару, військову техніку. Їх рекомендували вже давно продати, однак з 2017 року їх ніхто не продає, їх ніхто не намагається приватизувати, на них сидять директори, їх сім'ї, які фактично просто збагачуються, роблять свій власний приватний бізнес. Наша ж команда встановлювала численні факти, коли просто директори, їх родичі засновують приватні, ну, давно вже заснували приватні компанії, ці приватні компанії використовують приміщення, землі, якісь там виробничі потужності, які ще залишились, або просто ріжуть ті цехи на металолом, от, і збагачуються самі, в той час як державні підприємства просто заганяються в борги. Знову ж таки, відкриваються численні кримінальні справи через ці випадки, однак, схоже, що грошей у подібних директорів достатньо, щоб просто купити будь-якого прокурора, будь-якого слідчого, і, в принципі, ніхто не звільняє таких директорів, і ніхто не намагається от усунути основне джерело корупції, продати ці неефективні підприємства, які не виконують свою пряму функцію. Я думаю, що новий президент, він має також пам'ятати про цю проблему, про корупцію в обороні, вона нікуди не ділася. Більш того, так як там всі закупівлі, які проходять через державне оборонне замовлення, вони досі знаходяться перед грифом секретності, ніхто його не знімав після скандалу з «Бігос.Інфо». І, відповідно, я хочу сказати, що от поки ми зараз тут з вами говоримо, нема ніяких гарантій, що зараз якісь нові хлопчики, а може навіть і ті самі, заснували інші прокладки, і ці прокладки просто витягують гроші з державних заводів, і ми цього просто не побачимо, так як накладений гриф секретності. Ми це дізнаємося вже по факту через 3-4 роки, коли знову будуть відкриті кримінальні провадження, потраплять якісь факти в реєстр судових рішень, і журналісти це оприлюднять у своїх розслідуваннях. Тому я думаю, що новий президент, маючи конкретні повноваження в сфері національної безпеки і оборони, він має, власне, по-перше, усунути прізвища, які заробляють на корупції, по-друге, усунути самі джерела корупції, щоб знову ж таки не продукувалися нові кримінальні справи, і, по-третє, розібратися, власне, вже з правоохоронними органами, чому вони працюють неефективно. Дякую. Дякую. Пане Курюкалов, до вас таке запитання. А все-таки, от які є у населення України взагалі, от як воно розуміє, як всі ми розуміємо корупцію, і які очікування є от якраз от у населення до того, як може бути корупція подолана, і наскільки вони реалістичні? От таке от. Дякую. Дійсно, ми теж проводили дослідження. Достатньо комплексні соціологічні опитування з дуже великою вибіркою 10 тисяч респондентів, тобто точність має бути висока, а також фокус-групи з різними категоріями населення. І там ми детально запитували, як люди сприймають корупцію і чому, на думку людей, українців в цілому, і ті конкретні люди, яких ми питали, чому вони готові вдаватись до корупції або не готові вдаватись. Ну, крім того, у нас ще був аналіз того, як медіа розповідають про корупцію. І дійсно, мені вже дуже хочеться сказати мою основну тезу про те, що корупція, їх мінімум є дві. Є політична, про яку говорив Гліб, Віталій, і дуже правильно, що вони про це говорять, і дуже добре, що у нас є такі потужні фігури, і не тільки ці двоє, а ще й інші, які
роблять щось, щоб її ставало менше. Але водночас є і побутова корупція, і про неї ми говоримо менше. Політична і побутова між собою достатньо пов'язані, але люди їх сприймають як абсолютно різні речі. Більше того, вони побутову корупцію не сприймають як корупцію. У вас цифри були про те, що 40, для 40% це важливо. Наша цифра, що 93% людей думають, що проблема корупції в Україні є або дуже важливою, або просто важливою. Але при цьому вони мають на увазі політичну корупцію. Тому що якщо їх питати про побутову, там вже нижче, там 80% думають, що це важливо. Але коли людей питають, чи важлива ця проблема, ну, в принципі, да, будь-яка проблема для країни важлива. На фокус-групах ми вже бачимо, що політична, що побутова корупція як корупція в принципі не сприймається. Тобто це корупція між мною і директором школи, де ходить, куди ходить моя дитина, або вчителем. Корупція між мною і лікарем, або корупція між мною і керівником ЖЕКу, або навіть майстром, який прийшов мені щось не полагодити там понаднормово або будь-що. Ну, тобто це вирішення моїх особистих житлових, особистих проблем життєвих. І тобто, наскільки я в неї залучений. Наші дослідження показують, що достатньо сильно люди залучені в таку корупцію, але про це може трохи пізніше. Зараз повернемось до вашого запитання. Які очікування у людей щодо того, як подолати корупцію? Ну, власне, так саме питання і ставили. Запропонували десь 10 варіантів. Перший варіант був – це збільшити покарання або забезпечити невідворотність покарання. 80% людей думають, що ось це основний спосіб, який дозволить подолати корупцію. І ще 55% думають, що треба скасувати депутатську недоторканність. Ну, теж в контексті подолання корупції. Тобто, на думку людей, це два найбільш ефективних шляхи. Ну, власне, так і питали. Які найбільш ефективні шляхи? Це два найбільш ефективні шляхи подолання корупції. Ще у нас були варіанти менш репресивні, більш такі довготривалі, як там змінювати правила гри, підвищувати рівень обізнаності, спрощувати там дерегуляція, спрощення законів, або навпаки більш чітке виписування повноважень тих чи інших органів. Для людей це, ну, люди не сприймають це як більш ефективні методи. Я, ну, ми не будемо зараз говорити, чому саме так, але ось дійсно люди хочуть покарань, люди хочуть скасування недоторканності. Президент, звичайно, не може нікого покарати, крім того, кого він безпосередньо призначає, і то покарання такі дисциплінарне, типу звільнення. Але він як лідер певної команди, яку він туди приводить або вже привів, він може задавати стандарти, він може впливати на політичну кон'юнктуру, в якій такі покарання стають більш очевидними, більш очікуваними. Тому що зараз, як здається, не дуже очікують, що будуть такі покарання. Хочеться, але люди не очікують, що вони стануться. Ну, тобто це те, що за результатами досліджень президент міг би зробити, щоб принаймні підвищити або зберегти ту довіру до нього, яка ось на виборах, яку він на виборах отримує в контексті кількості бюлетенів за нього. Так, ну і наступні сюжети, можливо, наступні запитання. Наступне запитання, ну, ви вже обговорили всі якісь такі от рішення, які можна зробити одразу після виборів, якісь такі от вже дуже напрацьовані фактично. А що, які питання не можуть бути швидко вирішені? Чого люди можуть очікувати, що це от так швидко зробити, і прийде там і хтось конкретний і зробить це дуже швидко, але які питання є такими, які в принципі не можна дуже швидко вирішити? Я думаю, порядок той же самий, пане Віталію. Я процитую діючого президента. Реформи робляться або швидко, або не робляться взагалі. Цитата пряма. Його виступ перед обранням минулого разу. Боротися з тою політичною корупцією набагато простіше, ніж побутовою. Тому що шлях, без якого подолання топ політичної корупції неможливий, це незворотність покарання за корупційні злочини. Немає цього шляху подолання топ корупції політичної. Потрібно йти багатьма шляхами, без цього не працює все інше. Проте боротьба з побутовою корупцією або з адміністративною від рівня залежно не вирішується взагалі покараннями. То не можна подолати корупцію в медицині шляхом посадки лікарів. Неможливо. Єдиний спосіб подолання корупції на побутовому рівні, освіта, медицина, це системні реформи. Реформи, які тривають роками. Ну, медична реформа – це 5 років, і це дуже швидко.
Ну, то ми хочемо за 5 років зробити те, що інші країни будували 50 років. Тому, якщо що може зробити президент? Зробивши елементарні швидкі кроки, задовільнити запит суспільства на посадки. Для цього треба зробити одну історію – прибрати проблему керівників антикорупційної прокуратури. Не всієї прокуратури, всередині є сильні прокурори, які роблять неймовірні речі. В підсумку, напрацьовані справи НАБУ не будуть зупинятися в САПі, а означає, підуть в антикорупційний суд. Бо навіть вже є справи, які антикорсуд, дасть Бог, в липні на себе перенабере. І швидкий розгляд цих справ публічний може, якщо не показати посадки, то показати їхню швидку вірогідність суспільству. На цьому, на хвилі реалізації цього запиту суспільства, новий президент може отримати безвідносно імені парламентську більшість, яка є необхідною умовою для системних реформ, без яких подолання побутової корупції неможливе. Тому хоч це трошки різні історії, бо подолання політичної корупції побутової – це різні історії, різні інструменти. Але конкретно в наших умовах президент не отримує інструмент для подолання побутової корупції, не показавшись від таких результатів подолання корупції політичної. Бо якщо переможе новий, переможе не діючий президент, переможе Зеленський, наприклад, то у нього не так багато сфер перед парламентськими, де можна буде показати результат. Оця інфраструктура боротьби з політичною корупцією чи не єдина сфера? Такі мої думки, дякую. От я хочу приєднатися до слів Віталія, але б я хотів ще додати, знаєте, в кожному невеликому місті, в Києві це не так відчувається, але от в кожному невеликому місті по Україні є така міцна зв'язка, яку бачать мешканці цього міста, це по всій Україні, чи то захід, чи то схід, і які просто вже, ну, мешканців просто роками від цього нудить, однак нічого не змінюється. Ця зв'язка полягає, що в одній сауні можуть одночасно паритись міський голова, прокурор головний в місті, головний поліцейський, ну, раніше це був міліцейський, тепер поліцейський, і суддя, так, голова суду місцевого. От, і от які б не були революції в Україні, яка б не була зміна влади, ця зв'язка залишається стійкою. Стійкою, тому що тут якраз і проявляється ця необхідність, системність реформ, щоб, власне, на місцевому рівні були розбиті ці фінансові угрупування, злочинні угрупування. Має працювати добре антикорупційна система, так? Має безперешкодно працювати зв'язка НАБУ, САП, антикорупційні суди, принаймні у великих корупційних справах. Ну, згадати Труханова, так? В принципі, якби ця антикорупційна зв'язка вже працювала, якби вже антикорупційна прокуратура нормально працювала і був антикорупційний суд, то я думаю, що вже в Одесі була трошки інша ситуація на місцевому рівні. От. Треба запускати комплексну повторну реформу, тому що очевидно, що реформа Генеральної прокуратури, органів прокуратури, вона провалилась. Треба її повторно запускати, треба знову чистити прокуратуру від тих прокурорів, які не можуть пояснити свої статки, від тих недолюстрованих прокурорів, які різними хитрими юридичними уловками залишились на посадах попри люстрацію. Їх треба теж чистити. Треба чистити поліцію, тому що, на жаль, реформа поліції залишилася, зупинилася на оновленні патрульної поліції, а далі вона не пішла. Ми от постійно, коли говоримо про корупцію, там громадяни України зразу, можливо, думають про детективів антикорупційного бюро, однак забувають, що в нас є такий цілий департамент захисту економіки Національної поліції, який присутній в усіх регіонах, перед яким якраз і стоять функції от боротьби з корупцією на місцевому рівні. Однак, чи хтось хоча б чув колись за останні 5 років результати цього департаменту захисту економіки? І я не чув. Тому що їх просто немає. Так? Тому що чим займається таке сильне відомство масштабне, яке, я ще раз повторюю, знаходиться в усіх регіонах, на відміну від антикорупційного бюро, от, нікому не відомо.
Служба безпеки України також на місцевому рівні, вона є. Чим вона займається? Це співпраця з бізнесом, да? Тобто це постійні побори з бізнесом, це постійно вона втручається в якусь господарську діяльність на місцевому рівні. Це теж треба припиняти. Ну і, власне, суди. Судова система також не реформована протягом останніх років, тобто треба все починати знову, треба зробити таким чином, щоб суддя, будь-то він чи в невеликому місті, чи в великому місті, він відчував себе суддею, щоб це була чесна людина, до якої є довіра. А зараз, якщо подивитися те, що твориться на місцевому рівні, які судді приймають рішення, ну, власне, вони просто легалізують фактично якісь оборудки тих самих політичних, фінансових, злочинних угрупувань, які сидять в меріях. І це коло треба розривати. І я переконаний, якщо команді нового президента вдасться добратись до цієї гідри, яка засіла в кожному місті, то, в принципі, і проблема побутової корупції, вона почне вирішуватися досить швидко, тому що громадяни побачать, що нарешті їх мер з зарплатою 15 тисяч гривень не їздить на роботу на рейндж-ровері, тому що в нього немає рейндж-ровера. Вони побачать, що суддя з зарплатою 30 тисяч гривень не живе в маєтку в центрі міста, в трьохповерховому, а живе там поряд з ними на в їхньому під'їзді, і вони розуміють результати цього судді, і, власне, розуміють, хто цей суддя. Дякую. Дякую. Ну, власне, повертаючись до питання, довгострокові рецепти, кроки, власне, перший крок в такому довгостроковому русі – це визнати, що корупція – це не проблема, це симптом проблеми. Це не стільки сестра неефективності, скільки симптом неефективності, але не лише неефективності. Тобто це симптом наявності тих зв'язок корупційних в містах, про які Гліб говорить, симптом неефективності антикорупційних органів. Тобто замінивши, провівши перезапуск реформи, але при цьому не прибравши корінні причини цього всього, я думаю, що висока вірогідність, що ми отримаємо щось схоже. Можливо, там перші роки буде ейфорія, але потім, вірогідно, буде щось схоже, тому що інгредієнти ті самі. Так само, як температура – це не проблема, це симптом проблеми. Коли тобі 32, тобі починає боліти спина. Ти спочатку чекаєш, ну, може, пройде. Чекаєш день, два, місяць. Два місяці не проходить. Ідеш до лікаря, він робить тобі обстеження і каже, у тебе серйозні проблеми, або там, ну, не серйозні, можливо, просто проблеми з хребтом. У тебе там протрузія там ще щось. Тобто все, тепер ти з цим маєш жити. Це можна прибрати, але це вимагає тривалого системного лікування. Тобто це не паличкою змахнути. Тобто це не перезапустити антикорупційну інфраструктуру. Це довго, багато, кожного дня або там регулярно працювати. Плавати, щоб кріпляти спину, пити якісь лікарі там періодично, не навантажувати спину, пам'ятати про спину і так далі. Тобто, ну, фактично ти з цим живеш. Або у тебе дитина захворіла вже в котрий раз за рік, ти приходиш до лікаря і нарешті питаєш, а чого вона так часто хворіє? А він тобі розказує, а тому що ти неправильно живеш, тому що ти не провітряєш кімнату, там не прибираєш пил, тому що не закаляєш і так далі. Ну і ти розумієш, щоб дитина не хворіла в майбутньому, ти маєш кожного дня робити якісь, можливо, вони не складні, якщо їх кожного дня робити, але це регулярні дії, про які не треба забувати, і тільки ти можеш це робити. Лікар це за тебе робити не буде. Так само корупція – це симптом чого? На різних рівнях це симптом різних речей. Якщо це побутовий рівень, то корупція – це симптом того, що державні послуги не даються неефективно. Або, іншими словами, я як громадянин, як споживач послуги, я не впевнений в тому, що я її отримую. Тому я йду через корупцію. Я не знаю, чи отримую я закордонний паспорт, якщо я піду в ДМС. То я не знаю, чи я отримую швидко, чи мені потрібно буде в чергах стояти, там приходити по декілька разів. Тому я йду у приватну фірму або там до посередника якогось. Плачу йому, я розумію, на що ці гроші підуть, але я з цим погоджуюсь, тому що паспорт для мене важливіше, ніж бути чесним. Якщо мені потрібно влаштувати дитину в садок, я пізно про це згадав, вже там місць немає, але я знаю когось, хто може мені допомогти. Для мене влаштувати дитину в садок важливіше, ніж бути чесним. Ну, це не про мене історія, а
про людей, яких ми опитували на фокус-групах. І таких людей достатньо багато. Нерепрезентативна річ. Ми опитали 116 людей, з них 15 ніколи не давали хабарі. 101 давав. Тобто лише 15%. Знову ж таки, це нерепрезентативно. В соцопитуваннях ми ніколи не питаємо людей, чи давали ви хабарі. Ну, це так. Після цього можна наступні питання не ставити, вони не будуть чесно відповідати. Але на фокус-групах можна таке питати. Ну, і плюс вони самі розказують. Ну, і я думаю, що ті історії, про які я щойно розказав, вони, ви відчуваєте їхню актуальність. Тобто вони дійсно такі. Умовно кажучи, 10, 20, ну, може 30% людей скажуть, ні, я буду йти чесним шляхом, я не буду там отримувати вигоду швидко, я не буду прагнути комфорту, я піду, пройду весь шлях до кінця, але не дам хабаря. Але таких не так багато. Тобто корупція побутова – це симптом неефективності роботи органів влади в наданні послуг. Ну, тобто в тому, як люди взаємодіють владою або з державними суб'єктами, зі школами, з лікарнями, ну, з державними установами. Але ось корупція на політичному рівні – це вже симптом набагато більш складних речей. Це симптом неефективності влади, але це ще й симптом нашої неефективності. І президент міг би теоретично захотіти створити систему стримування противаг, але не лише між органами влади, там парламент, президент, уряд, суд, а ще й за участі громадянського суспільства. І навіть, якщо ширше дивитись, то не тільки громадянського суспільства, а всієї громадськості. Тобто ми знаємо, ну, в містах знають, що 4 цих людини, як правило, чоловіки, сидять в сауні і про щось там домовляються. Але ну, що вони готові зробити, щоб це змінити? Звичайно, що у них обмежені можливості, але громада ну, не виступає як елемент системи стримування противаг в цьому контексті. В тому числі тому, що ніколи держава нічого, або майже ніколи нічого не робила держава для того, щоб у громади була така можливість. А це в тому числі функція держави. Активізувати громаду. Як це не дивно може звучати, але в нормальної сучасної держави це така функція. Робити так, щоб громадянське суспільство було активним, щоб воно було елементом системи стримування противаг. І тут президент теж має певні, якщо не повноваження, то принаймні роль як ну, лідер тої політичної команди, яку він зараз проведе, яку він, вірогідно, буде проводити на парламентських виборах. Тобто, знов-таки, якщо ми говоримо про довгостроковий шлях, то ми маємо визнати на початку, що корупція – це симптом, і почати і спробувати зрозуміти симптом чого саме, і вже вирішувати ті проблеми. Дякую. У нас в онлайн-трансляцію надійшли два запитання. Хто є відповідальним, крім президента, за боротьбу з корупцією на політичному рівні, і хто потенційно може гальмувати таку боротьбу? В Україні така інфраструктура. Розслідує, якщо ми говоримо про каральну боротьбу з корупцією, розслідує антикорупційне бюро, процесуально керує антикорупційна прокуратура, розглядає справу зараз антикорупційний суд. Буде розглядати справу антикорупційний суд. Це каральна історія. Палки в колеса може ставити генеральний прокурор. Це ззовні. Генеральний прокурор, СБУ, Нацполіція, експерти, депутати, інші суди, безкінечна кількість гравців. Але якщо ці три інституції працюють, вони, в принципі, здатні відбиватися. Складно, але здатні. От, з приклад того, як парламентарі можуть убивати ефективність інфраструктури, це так звані правки, наприклад, Лозового, які серйозно знищили можливість розслідувати економічні злочини. А зараз Конституційний суд намагається ці правки продовжити, поширити на попередні провадження, чим уб'є десь третину справ НАБУ свіжих. Або може ховати можливість знищення, можливість ефективної роботи інфраструктури Конституційний суд в Україні, який знищив незаконне збагачення, абсолютно неадекватно. Про що я? Про те, що дуже важко вибудовувати працюючі інституції в тотально непрацюючій корумпованій державі. Ну, баки, в тебе ти збудував НАБУ, воно працює, косо-криво працює антикорупційна прокуратура, запустили антикорупційний суд. Тут бах, і створюється державна монополія, корумпована монополія на експертизи в рамках проваджень. Ти можеш бути 7-5 років детективом, чесним, класним, хорошим, будеш крутим прокурором, тобі експертиза не буде, немає збитків і все.
І ти класний прокурор, детектив, суд, нема провадження, бо експерт намалював, що збитків немає. Тому це надзвичайно складна задача боротьба з топ-корупцією, особливо коли політична еліта бореться проти цієї боротьби. Бо це завжди боротьба в рамках нормативно регульованого поля державних інституцій. Антимонопольний комітет, для прикладу. Неможливо проти корупцію олігархічного роду без антимонопольного комітету. Навіть якщо в антимонопольному комітеті з'являються сильні люди, їх починають мочити або через суди, або через НАЗК. Тому немає чарівної палички. Дай, навіть якщо ми перемонтуємо САПі, інфраструктура запрацює, це не паличка, це не перемога. Це необхідний елемент для перемоги, але не єдиний. Бо є ще виборча система, є ще контроль медійного поля, є ще антимонопольний комітет, є ще багато-багато-багато іншого. І коли ця останнім часом була спроба спровокувати конфлікт між експертами в середовищі в українському, що важливіше, каральна корупція чи корупція, навіть не превенція, а зменшення поля для корупції, там дерегуляція, наприклад. І то важно. Тобто безумство говорити, що тільки одне щось важливе. Це завжди комплекс мір. Тому треба все робити. Проблема в тому, що люди, які би мали щось робити, часто витрачають час на суперечки, безглузді абсолютно, що важливіше. Вам більше, вам по ваших цінностях і місії команди пасує боротьба з топ-корупцією шляхом з вибудови інституції каральних. Робіть це. Вам ближче історія економічна, дерегуляція? Робіть це. Вам ближче контроль антимонопольним? Контроль антимонопольний комітет. От так роботи не всі хватить. Я хотів би виділити окремо уряд. От щодо джерел корупції, якщо подивитись на статистику справ того ж антикорупційного бюро, так, орган досудового розслідування, який у нас от спеціалізується чисто на корупції, то джерелом корупції є державні підприємства. Державні підприємства, які, власне, що там відбувається? Продають товар за занищеними цінами, продають товар на експорт через купу прокладок, з тих прокладок потім і їдять такі гравці, як той же Мартиненко, от, та інші. Продають наші надра, такі як газ по занищеним цінам, це треба згадати той же Онищенка. От, і так далі. В Україні нараховується понад 3 тисячі державних підприємств, і ніхто не намагається цю проблему вирішити. Ну, під словом «ніхто», я маю на увазі уряди України. Да? Тобто, був уряд Азарова, там ясно, там ніхто й не думав це вирішувати. Потім, власне, уряд Яценюка. Дуже багато говорили про приватизацію, приватизації як такої не відбулося. Уряд Гройсмана, власне, те саме. Дуже багато говорять про приватизацію, приватизація стоїть на місці. 3 тисячі підприємств, які було, 3 тисячі підприємств, так і залишились. Доходить навіть до абсурду. У нас ці радянські пережитки, у нас досі, наприклад, існує Конярство України. Так? Державне підприємство Конярство України. Воно має колосальні землі в своєму володінні. Чим воно займається? Правильно, воно вже давно не розводить коней, але на цих землях, воно не може упорядкувати свої землі, але на цих землях розвивається чийсь приватний бізнес. Ніхто не платить податки цей бізнес. Цей бізнес, може, навіть і не зареєстрований, це просто якісь рейдерські угрупування, які силовим методом захоплюють цю землю і потім займаються агрогосподарством. От. Однак уряд і далі продовжує робити вигляд, що нічого не відбувається, що нам і далі потрібно державне підприємство Конярство України. І це лише манюсінький приклад. От. Друге, що я хотів би назвати, це митниця. Так? Чи то злочинна влада, чи то влада попередників, чи то вже влада демократів, все рівно через митницю йдуть потоки контрабанди, які потім корумповують саму митницю, податкову, корумповують правоохоронні органи, тому що контрабанда – це просто мільйони, мільярди чорної готівки, на яку, власне, можна купити всіх – депутатів, журналістів, активістів, прокурорів, кого хочете. Уряд, на жаль, новий уряд також не прикладає зусиль, щоб перекрити канали контрабанди. Податкові схеми. Так, якісь
податкові преференції, субсидії, розстрочки. Все це залишається, як показують численні журналістські розслідування, аналітики. Осідають субсидії, субвенції, точніше, у Косюка. Розстрочки отримують фірми, наближені до Ахметова. Ця кормушка податкова, вона не прикривається. Да? Зараз взагалі там твориться анархія, тому що як такої голови податкової вже і немає. От. І уряд знову ж таки робить вигляд, що нічого такого не відбувається. Хоча відбувається. Якщо перекрити ці схеми, це знову ж звузиться, да, теж поле для корупції. От. Земля. Треба запускати земельний ринок, де уряд знову ж таки ні чорта не робить. Міністерство оборони має в своєму володінні колосальні просто площі землі. Я вам наведу приклад. За підрахунками Державної аудиторської служби, тобто цифра офіційна, 52 тисячі гектарів землі були віджаті рейдерами тільки у Міністерства оборони. Ну, це нормально? Ні, це не нормально. Чомусь цю землю не впорядкують, не інвентаризують, не продадуть чи що з нею зроблять? Відповідь залишається, знову ж таки, на відповідальності уряду. Аграрна академія наук – теж величезні площі, на яких заробляють, власне, самі академіки, їх родини. Ніхто не намагається цю землю приватизувати. Вона залишається державною, але держава від цього нічого не має. Розумієте, в чому нонсенс? Численні паї запасу, які, знову ж, з радянських часів залишилась ця практика, що в нас мають бути паї запасу, числяться за райдержадміністраціями, облдержадміністраціями. Потім, власне, цих губернаторів, цих голів району ловлять на хабарах, тому що вони роздають ці землі запасу як хочуть, кому хочуть. І знову ж таки заробляє на цьому не держава, а заробляють конкретно родини голів райдержадміністрації, голів облдержадміністрації. От я навів лише кілька таких прикладів, які, на мою думку, якби уряд взявся вирішувати цю проблему. Я не кажу боротись з корупцією, я кажу от саме усунути ці джерела, які постійно живлять корупцію, і я думаю, ми побачили іншу країну. Ну, власне, Гліб, дерегуляція – це ж є боротьба з корупцією, тобто звуження поля для корупції. Але тут нам треба поставити питання не так, як подолати корупцію, як зменшити корупцію, а треба складніше ставити питання, як нам долати корупцію або звужувати поле для корупції в умовах, коли ті, хто приймають щодо цього рішення, цього не хочуть і не будуть цього хотіти. Ну, дійсно, уряд мав би там зробити приватизацію, краще контролювати те, що відбувається в його органах, але він чогось не робить цього. Ну, не чогось, очевидно, чого він цього не робить. І він не буде хотіти цього робити далі, вірогідно. Отже, як нам зробити так, щоб поле для корупції звужувалося в умовах, коли цього особливо ніхто не хоче, серед тих, хто приймає рішення? Яку схему можна закрити, щоб вона не зачепила чийсь інтерес, щоб він не виступив проти? Буквально декілька схем таких закрили, і то не закрили, а просто оптимізували, там, скажімо, з тими самими паспортами, їх тепер можна отримати. Це ж не суперзаконна схема через готовий ДП-документ, але принаймні вона з точки зору споживача, вона якось комфортніша, і він почувається чесніше, коли він дає не посереднику, а платить на рахунок і сподівається, що ці кошти там підуть місту або державі, або ще комусь. Ну, комусь очевидному і близькому. Як нам зробити так, щоб не тільки ми хотіли, щоб поле для корупції стало вужче, не тільки там нас 100, 1000, 10 тисяч на всю країну, як нам залучити інших до цієї боротьби, до цієї діяльності? Як нам показати людям, що це їх теж стосується, що це стосується їх більше, ніж будь-кого? Наша ідея в проєкті на основі цих досліджень, ну, звичайно, трошки наївно зараз звучить, коли ми говоримо про НАБУ, НАЗК, про САП, про Міноборони, але ми хочемо починати з більш простих речей, скажімо, зі школи. Ось я здаю гроші в фонд класу, в фонд школи, але я не контролюю, куди вони далі йдуть. І якщо я щось читаю новини, розумію, як в нашій системі освіти може відбуватися ситуація, я передбачаю, що частину з них можуть розкрадати. Але мені це нормально, я нічого не роблю, бо мені ліньки. Тобто у мене крадуть гроші, але мені ліньки щось з цим робити. Знов таки, це, звичайно, поліція могла б робити, да? це вже не був НАЗК, а поліція, але мені ліньки навіть поліції про це повідомить. Ну, і з іншого боку, у мене фактів немає, я просто думаю, що так, тому що я здаю дуже багато, інші здають дуже багато, а ремонту щось нема, а матеріали щось не закуповують, а директор машину нову купила. Чому мені ліньки? Як нам зробити так, щоб людям не було ліньки?
щоб вони зрозуміли, що це, власне, їхні кошти крадуть. Політична корупція теж краде кошти конкретно мене, конкретно Гліба, конкретно Віталія, конкретно всіх нас. Але ну, це трошки складніше, там, чи це через бюджет, через відкати, через закупівлі і так далі. А ось коли я конкретно даю гроші тому, хто їх у мене краде. Тобто я даю гроші директору, розуміючи, що він частину з цього вкраде. Чому мені ліньки? Ось як нам зробити, щоб їм не було ліньки? Ми хочемо знаходити такі приклади, які, ну, в яких, скажімо, школи запровадили прозорий бюджет, прозоре звітування, щоб будь-хто міг перевірити, куди саме пішли кошти, які люди здають. Розказувати про ці історії, щоб людям, ну, щоб люди відчували, що це щось, що вони можуть змінити у себе в громаді. Ну, це дійсно не так складно об'єднатися декільком батькам активним, ініціативним, добитися того, щоб бюджет розподілявся прозоро і щоб будь-хто міг це перевірити. А якщо можуть перевірити, то вже ну, важче красти. Тобто це саме звуження поля для корупції, але вже на такому рівні, на якому прості громадяни можуть на щось вплинути. Але, знов-таки, це лише зі сторони побутової корупції працює. Правда, в людей таким чином виробляється звичка контролювати не тільки бюджет школи, але й бюджет міста, бюджет району, бюджет всієї країни. Дякую. Чи є у шановної аудиторії питання до наших експертів? Леонід Хом'яков, системний аналіз. От у мене питання, ну, до пана Віталія в основному, мабуть. Дійсно, ну, дуже плачевний стан в сфері боротьби проти корупції. А як би ви оцінили шанси на те, що корупція все ж таки буде, ну, не повністю подолана, ми так не ставимо питання, ну, зведена до якогось санітарного рівня, який може, з яким може бути, ну, може погодитися. Чи, як одна моя знайома, досвідчений юрист, сказала недавно, коли от ми цю тему обговорювали, вона каже, що ви знаєте, корупція щезне, чи там буде подолана, це коли зміняться люди. Тобто посилання на те, що от в природі є кішки, є свині, скажімо, і хай там корупція – це бруд. Так от кішок не треба перевиховувати, боротися, вони і так чистяться. А свині, чи слід з ними боротися, щоб привчити їх, як козочки там чистити? Оце у мене таке питання. Дякую. Дякую за запитання. Коли політик, особливо політик національного масштабу, говорить про те, що от ви перестаньте давати хабарі і зразу все поміняється, що насправді, якщо от ми прямо завтра, ви люди, там він так часто апелюють, не даватимуть хабарі даїшникам, то все поміняється одразу. Так от, коли такий політик говорить, женіть його штахетою одразу. Це політик перекладає свою роботу на вашу, на вас. Тому що, умовно, ми хочемо подолати корупцію в судах. Яким чином ви або я, як виборець, можемо подолати корупцію в судах? Жодним, ніяким. Ми навіть суддю не можемо звільнити нас на повноважень. Для цього є відповідні державні органи, кваліфкомісія конкретно, яка має це робити. Якщо кваліфкомісія цього не робить, то це відповідальність народного депутата, який має прийняти закон, який перезавантажує цю кваліфкомісію. Аналогічно в усіх сферах. Ми не можемо не платити Ахметову «Роттердам Плюс». Не можемо не платити, бо ми це не впливаємо. Це може або антимонопольний змінити, або НКРЕКП. Обидва державні органи. І якщо вони з цим не справляються, це народний депутат, хто має поремонтувати ці два органи. Подолати корупцію може лише політична влада, бо вона формулює правила гри і будує інституції. Або не робить цього. Що може зробити суспільство? Обирати нормальних політиків. Це від 100% поле відповідальності суспільства. Це довший процес, безперечно, але як ми зі свого боку, як центр, намагаємося, ми не займаємося просвітою, освітою суспільства, всією цією історією. Ми займаємося адвокацією, тобто роботою з владою, мотивацією влади робити її роботу. Ми частково почали входити в поле політичної освіти, і ми говоримо з людьми так. Середня родина в Україні з двома працюючими
віддає державі податками $4000 на рік. Це середня працююча родина, не в Києві. $4000 на рік. Якщо ви за ці $4000 на рік не отримуєте потрібного вам результату, банально елементарної працюючої судової системи, до якої є довіра, то відповідальність за це лежить на політиках. Тому що ви свою частину зробили, ви податки віддали. Але, да, відповідальні і перші, і другі. Проте не може народ побороти корупцію без чесних, ефективних політиків. Бо це їхні повноваження, а не наші. Хоча, з іншого боку, дуже важко неосвіченому народу обрати ефективну, чесну владу. Тому, хто перший, яйце чи курка, незрозуміло. Чи є ще запитання? Якщо... добре. Мене звати Олександр Тимошенко, я голова громадського об'єднання «Нескорений Майдан», потерпівши в 5 кримінальних провадженнях стосовно майданівських справ. Питання таке конкретне, що ми в розпачі вже від того, тих результатів, які ми отримали за 5 років. Я особисто відвідав 250 судових засідань в кримінальних провадженнях стосовно командирів, екс-командирів «Беркуту». І там зараз іде справа по кругу, там взагалі призупинилися з різних причин. Там міняються судді, там адвокати знаходять в кримінально-процесуальному кодексі такі коми, такі крапки, які, можна сказати, для нас нездоланні. А справа в тому, що ми, над нами це виглядає, над потерпілими учасниками цих судів, як знущання. Чому? Тому що ми приїжджаємо з регіонів, а через раз судове засідання переноситься на іншу дату. Скажіть, от в мене ласка... питання, хто ж відповідальний за все це? Чи є якась людина, яка відповість за такі результати? Відповідальність за це несе Вища кваліфкомісія суддів України. 16 людей, по-моєму, не пам'ятаю, 16 людей, мені здається. І Вища рада правосуддя, 21 людина. Це ті органи, які безпосередньо відповідають за цей безпреділ. Політичну відповідальність за те, що назвали судовою реформою, несуть депутати парламентські, які за це голосували, і президент України, який вніс цей законопроект. Безпосередньо адміністрація президента за це відповідає Олексій Філатов. Ось вам перелік людей, відповідальний за цей результат. Чи можна було би за цей час зробити суд ідеальним? Ні, не можна було, але його точно можна було би зробити ефективніше. Плюс були там ще кілька ряд законів прийняті, які затягли цю всю історію. Плюс відповідальність несе Юрій Луценко, який зробив все можливе, аби заважати департаменту Горбатюка робити їхню роботу. Плюс відповідальність несе Арсен Аваков, який фактично захищає багатьма способами тих міліцейців, які стали поліцейськими зараз в МВС. От вам перелік відповідальних. Як на мене. Дякую. Ми на цьому хочемо подякувати нашим шановним спікерам та завершити цей брифінг.